5 по 16 августа приостанавливается работа единого госреестра юридических и физических лиц. Минюст запускает реестр с обновленным программным обеспечением. Принимать документы на регистрацию будут до 4 августа, возобновят его уже 17-го. Тем, кто обратится во время переходного периода, придется подождать. Чиновники разъясняют, реестр станет более информативным и затруднит жизнь рейдерам. Це все спрямовано на те, щоб цьому всьому запобігати і ефективно запобігати, зокрема, за допомогою повноцінного якісного наповнення єдиного державного реєстру, який в відповідності до вимог закону є тим достовірним джерелом даних, яким користуються, зокрема, і нотаріуси, і інші суб'єкти державної реєстрації при проведенні певних реєстраційних дій. Обновление не только против рейдеров, но и нечистых на руку коллег, так называемых черных регистраторов. Их действия легко отследить, а жалобы пострадавших рассматриваются специальным офисом противодействия рейдерству и коллегии регистраторов. Ми якомога швидко, в відповідності до вимог, зокрема, чинних нормативно-правових актів, реагуємо на це, розглядаємо відповідні питання. Якщо є необхідність, скасовуємо, визнаємо неправомірні певні дії або бездіяльність, так само і Міністерство юстиції, але з огляду на їх компетенцію в цьому питанні, розглядають, скасовують і поновлюють порушені права та свободи. В Минюсте просят не паниковать. Остановка работы госреестра временная. Как только систему обновят, порядок приема и выдачи документов не изменится.